Привіт всім. Зараз розкажу, як я буду збирати семечку з кабачка. Вставив я тепличку одну свою і ті вибрав, а ту одну вставив собі на семечку. Чому в теплички? Не став ще на дворі, вони достигли. Ну, на дворі може бути запилене туди-сюди, якась бджолка злетіла і буде трошки не то. Ну, я так думаю. Так, мабуть, воно і є. А одну тепличку вставив, вже роздержав я кабак. Буду вибирати такий побільший кабак, дозрівший. З більших кабаків такого буду збирати я насіння. Насіння в мене буде F2. І друга репродукція, ну, все-таки дешевше, свої семена будуть. Ну, не буде тих 100%, буде тих 90%, або навіть тих самих 80%. Я на рядок більше посадю, зато не буду мати затрати на сімочку, а сімочка у нас дорога. Одна сімочка стоїть гривня, трохи більше. Буває гривня, смотря де купиш. Кабак нам понравився, дуже понравився. Головне попасти десь або раніше, або на пізніше. Хочемо ще посадити, попробувати на пізніше, ну то подивимося, як вийде на часу. То зберемо ми свою сімочку з теплички, F2 буде у нас, друга репродукція. Вона дає не 100%, дає там 90-80% від F1. Ну, все одно, і то добре. То краще, чим купляти будемо. Наряд більше посіяв, зато семена безкоштовні. І ще посіяли ми, зберемо ми із ґрунта, от відкритого ґрунта, там ряд два попробуємо. Ми все-таки зберемо різні банки, розділимо його з ґрунта і з теплички. І де буде краще, сімочку збирати з теплиці чи з ґрунта. Подивимося, покажемо. Дивіться, кому цікаво буде, чи стоїть збирати свої семена із теплиці або із ґрунта. Той собі збере колись, дивлячись наше відео. Ми попробуємо, проекспериментуємо, буде видно. Все, всім дякую, дивіться, як ми будемо збирати свою сімочку F2. Всім всього найкращого.